30 вересня у рамках програми фестивалю у рубриці «Нові імена української прози» відбулася зустріч з надзвичайно цікавою людиною – письменницею Іриною Власенко. Мені дуже приємно, що я її знаю дуже давно. Ми колись навчалися з нею на філологічному факультеті разом, спілкувалися дуже близько, були подругами і продовжуємо їми бути. І одного часу розійшлися долі. І я просто хочу сказати, що для людини взагалі немає нічого неможливого. І мені було дуже несподівано і дуже приємно, що ця жінка, вона ніколи не вивчаючи українську мову, вона закінчила російську школу. В неї папа був військовий, і вона була тоді в ті часи радянські, діти військових, вони не вивчали національні мови, вивчали одну російську в різних школах. Я пам'ятаю, бо ми навчалися з нею. Потім вона довгий час жила в Росії, викладала російську мову, літературу в Нижньому Новгороді. І зараз вона повернулася в Київ, вона написала україномовний роман. Дійсно, для людини немає нічого неможливого, тому що коли вона хоче виразити себе якось саме цією прекрасною мовою, мовою країни, в якій вона народилася, мовою, де жили її батьки, дідусі, бабусі, то вона написала цей роман. Цей роман «Коронація слова», така є українська літературна премія, отримав спеціальну премію. Під час зустрічі Ірина Власенко презентувала свій роман «Чужі скарби». Книга про те, що люди шукають десь якісь скарби і думають, що вони десь там за кордоном, чи за парканом, чи десь там в інших місцях, а вони поруч з ними. І одна читачка, яка прочитала вже книгу, вона каже: «Я дочитала до останньої сторінки, і я знаю, що скарби – це, ну, це ми», вона так сказала. Ну, я кажу, звісно ж, це скарб, справжні скарби всередині людини. Якщо героїня цієї книги, але ми не завжди це розуміємо. І нам все здається, що десь, що колись воно ще буде, що там десь якось краще. І от мене навіть мої рідні поїхали, деякі поїхали за кордон, вони думають, що там краще. Але от навіть героїня цього роману, вона все життя йшла до того, щоб зрозуміти, де ж її справжні скарби. Як виникла ця історія? Одного разу я, ну, знаєте, де ти шукаєш сюжети? В житті десь щось побачив, почув. Одного разу наткнулася на таку цікаву історію про Безхатченка, який каже, ну, там сценка така, стаття маленька, така невеличка, каже: «А я можу поїхати за кордон, в мене є скарби». На його питають: «А де ж, а чого ж ти не їдеш, а де ж ті скарби?» «От в мене була бабуся у Франції, вона француженка, і вона там знайшла скарби, зарила їх там у замку Монжеро під Парижем. І я тепер знаю, тільки я знаю, більш ніхто не знає, де ті скарби. От я можу будь-яку хвилину поїхати, що ж ти не їдеш, бо в мене нема грошей поїхати туди». Ну, мені так зацікавила ця історія. Думаю, а чому ні? А, ну, звісно ж. А, він там розказує, як його бабуся, яка жила в Монжероні під Парижем, стала тепер жити десь у нас, в Україні, як це вона сюди потрапила. І оця історія мене зацікавила, і я дійсно стала вивчати, що там за Монжерон такий. І виявилося, що такий руський замок є під Парижем, в Монжероні. Там колись була резиденція Анни Ярославни, це донька Ярослава Мудрого, тобто київська княжна. І дійсно там досі є російський замок, але, ну, зараз там гуртожиток, там живуть слов'яні. Ну і колись, в 50-ті роки, там був притулок для дітей-сиріт. І от героїня і бабуся того героя реального, вона там жила в дитинстві, а батьків своїх втратила під час війни.
вони були емігрантами першої хвилі, ще коли у Францію попали українці з військами Олександра І, тобто в 1814 році. От, вони туди потрапили у Париж і там залишилися, але під час Другої світової війни її батьки були заарештовані, вона думала, що вони загибли оба, але батько виявився живий, залишився живий. От. І одного разу вона жила в тому притулку, та дівчинка, я не буду все розказувати, просто предісторію. От вона знайшла скарб на горищі пильному, де вони прибиралися. Вони там знайшли бляшанку з діамантами. Тобто такий авантюрний сюжет традиційний. От, і багато хто з книжкові магазини рекламують цю книгу як авантюрну книгу про скарби. Тобто, така історія. Тут є і кохання головної героїні. Тобто, це можна розглядати і як авантюрний роман про скарби, і як книгу про кохання. Але мені, як автору, дуже хотілося написати книгу про Україну. От знаєте, Ніна вже сказала, що я російськомовна. Тобто я пишу давно, вже з дитинства, але я писала російською мовою. Я думаю, нічим ми не гірші. І наша земля, і наша природа, і наші люди. І мені, от знаєте, я писала цю книгу не заради того авантюрного сюжету чи кохання, а мені хотілося от кохання до України, показати, що ми володіємо багатством, і ми маємо його берегти і цінувати. І щоб це така, знаєте, книга про Україну, таке багатство, на яке ми живемо, ми навіть самі не розуміємо, какую енергію излучає ця земля, ми її не використовуємо. Тобто, хотілося про це нагадати людям, щоб ми дійсно цінували, нащо нам ті чужі скарби, якщо в нас є свої власні, але ми їх не бачимо. Напевно, не дарма ця зустріч відбулася саме 30 вересня у Всеукраїнський день бібліотек. Адже поличка найзатребуванішої літератури наших бібліотек поповнилась ще одним особливим екземпляром. А серед імен найдостойніших і найзаслуженіших письменників з'явилося ще одне – нове ім'я – Ірина Власенко. Сьогодні ми ходили по місту, вона настільки захопилася нашим Славутичем, що вона вже каже, слухай, в мене вже десь у голові там витає такий якийсь сюжет, який обов'язково головною героїні буде Зося. Мені дуже сподобалося це ім'я. Ти весь час говориш Зося, Зося, Зося. І я кажу, думала, що це зовуть так вашу дівочку. Я кажу, ні, не дівочку Зося зовуть, це золота осінь Славутича. І скорочено Зося. Так що ми сподіваємося, що там буде вже такий сюжет із нашими улюбленими ім'ями осінь. Сподіваємося, Ірина подарує читачам ще багато цікавих романів. А подібні зустрічі у Славутичі стануть традиційними.